Уночі російські війська знову обстріляли Миколаїв. Снаряди влучили в об'єкт промислової інфраструктури та низку цивільних закладів. Одна людина отримала поранення. Подробиці нічної атаки – далі у матеріалі наших кореспондентів. Внаслідок нічної атаки рашистів уражено торговий центр, автосалон, пошкоджено житлові будинки, а також сталося влучання в об'єкт промислової інфраструктури. На щастя, жертв вдалося уникнути, проте масштаб руйнування чималий. Вже у звичній, цинічній та підступній манері російські окупанти здійснили нічну ракетну атаку по Миколаєву. Близько 11 вечора, 16 травня, миколаївці почули звук кількох прильотів у Інгульському районі. Внаслідок влучання по будівлі торгового центру сталася пожежа. Одразу на місце прибули вогнеборці Державної служби з надзвичайних ситуацій і оперативно локалізували, а потім ліквідували займання. Аби приборкати полум'я, залучались 64 рятувальники і 13 одиниць спеціальної техніки. Вже вранці працівники торгового закладу взялися самостійно ліквідовувати наслідки нічної події. Нічого живого не залишилося. Ні в сусідів, ні в нас. Навіть не знаю, якісь уламки. Що це? Я не експерт, звісно. Ну, яка ракета була, будемо виясняти. Ну, тут торговий центр, тут люди працюють, продають меблі, дивани. Також і дитячий заклад на другому поверсі, де катаються на роліках. Ну, та частина не так пострадала, як ця. Коли я приїхав, я побачив пожар і кучу пожарних машин. Все горіло, все палало тут. Слава Богу, всі живі. Це саме головне. Остальне все відстроїмо, побудуємо нове. З нуля доведеться відбудовувати зруйноване крило будівлі, каже власник торгового центру. Поряд у найкращому стані автосалон. Через вибухову хвилю в ньому побито частину вікон, пошкоджено двері та стеля. В адміністрації автоцентру додали, пошкоджень зазнали понад 10 нових автівок. Були пошкоджені нові автомобілі, а також порядка 9 автомобілів клієнтських. Три з них знищено. Зруйноване приміщення автоцентру. Ну, от зруйновано сервісний центр майже повністю, знищені стіни, ну і майно, яке тут знаходилось, теж пошкоджене, частково знищене. Автоцентр був відновлена, робота була в лютому цього року, і по цей час працювали, приймали клієнтів. Нічний обстріл також зачепив зупинку громадського транспорту. Постраждали крамниці та житлові будинки. За даними місцевої влади, пошкоджень зазнали близько 6 багатоповерхівок, що розташовані неподалік місця прильоту. Я приймала ванну і почула гул, побачила зарево і прильот. Попало рядом з моїм будинком, постраждали вікна, постраждала моя хата і дуже стряслися вікна. Повибивано вікна, двері, балконні рами. Двері з балкону до будинку. Люди, на щастя, не постраждали, але вибігали ночі теж. І зранку вже прибираємо скло. Місто надало нам плівку безоплатно всім, хто постраждав, хто потребує. Так само дають листи ОСБ, якщо треба забити десь. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, всього сталося 3 прильоти. Внаслідок нічної атаки одна людина постраждала. Проте наразі потерпіла почуває себе добре. На щастя, без жертв. З жінкою все в порядку. Вона від вибухової хвилі впала, там забила собі плече чи ключицю. Ну, все в порядку з нею. Це на щастя. Тому констатувати, що атакували знову так звані військові цілі, які знаходяться в торгівельних центрах та автосалонах. Я там, не знаю, тиждень тому проходив там ТО. Тому що там вони шукали, досить незрозуміло. Є висновок мій особистий, що це нові партії ракет, які погано працюють. Вони всі там серпень 22-го, ну, тобто під час війни зроблені. Одна з чотирьох, що мінімум летіла, вони не долетіли до цілі просто. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, цієї ночі для атаки ворог застосував ракети «Калібр». Наразі спільно з комунальниками і волонтерами місцеві мешканці прибирають територію від уламків, скла і сміття. Співробітники місцевої районної адміністрації допомагають з плівкою та зашиттям пошкоджених вікон. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».